«Динамо» за мужність третього ступеня нагородили спецпризначенців Сергія Глондара та Олександра Корінькова з Кропивницького. Указ підписав президент України Володимир Зеленський. Старшина Глондар і молодший сержант Корінков майже 5 років перебували у російському полоні. Також орденом Богдана Хмельницького третього ступеня очільник держави нагородив військового з Кропивницького майора Артема Можного. Кіборги. Таку славу здобули військові спецпризначенці 3-го полку Скропивницького. У 2014-му, 242 дні разом із іншими бійцями, вони боронили Донецький аеропорт. А далі Слов'янськ, Іловайськ, Дебальцеве і десятки українських міст на Сході. День сил спеціального призначення – це свято і водночас день пам'яті. 29 липня у бою під Латишевим на Донеччині загинули 10 спецпризначенців. І сьогодні ми запитаємо у містян, які слова вдячності вони мають для наших героїв. Щоб все швидше закінчилося, щоб хлопці повернулися додому, до батьків, до жінок, до дітей. Ми хотіли сказати велике спасибо за те, що в такий тяжкий момент зараз допомагаєте нам, захищаєте. Некоторі навіть ложать за це свою життя. Многие, кто из нас раненые, есть бойцы. Побажать им удачи. Главное здоровье. Ну и чтоб побыстрее все это закончилось, и они ушли домой с миром и спокойно. Терпение им, и чтобы быстрее все это закончилось. Хочу пожелать своим же сослуживцам, потому что сам служу, сейчас нахожусь в отпуске. Всего самого лучшего, главное, что будем надеяться, скоро это все закончится. В первую очередь здоровья, витримки, мудрости, мужности, ну и, конечно же, людского отношения от влади до них. Спасибо, что нас захищаете там. Дякую за нашу футбольного клуба ПК «Зірка». Дякуємо, бажаємо перемоги, саме головне. Ну, я хотів би побажати їм здоров'я, щастя, щоб вони не боліли, не хворали, ніякої гадості к ним не прилітало. В первую очередь. И жили они спокойно в семье, в доброте и в любви. Дуже їм дякую, нехай будуть всі живі і здорові. Ну, бажаю скорішого закінчення війни і здоров'я їм, благополуччя. Щоб вони не погибали і так же само захищали нашу страну, щоб у них все було добре. Удачі! Хлопці, тримайтесь, ми вас підтримуємо. І дякуємо за те, що ви оберігаєте нашу країну. Тримайтеся, все буде добре. Слава Україні! Такого, як Путін, повного сил. Такого, як Путін, щоб не пив. Випили, заспівали про Путіна і втрапили в скандал троє дівчат із Долинської. Як розважаються, записали на відео і оприлюднили його у соцмережі. Громадськість побаченому обурилася, волонтери й атовці зажадали пояснень. Разом із батьками запросили дівчат на зустріч, виконавицям пісні «Такого, як Путін» пояснили, наскільки некоректний такий спів, коли в Україні 7-й рік іде війна. Сьогодні дівчата оприлюднили відео з вибаченнями. Тим часом за розпиття алкоголю у громадському місті поліція склала на порушниць акти. Долинчанкам 16, 17 і 19 років. Ніхто не вкладав в це відео політичного сенсу, ніхто не хотів нікого образити. Приношу щирі вибачення всім, чиї почуття було задіте, всім бійцям, учасникам бойових дій, їхнім сім'ям, друзям, близьким. Коли ми спілкувалися з батьком однієї з дівчини, то він повністю засуджує їхні дії. Та дівчинка отримала хорошого такого прочухану. В одної з дівчат папа в АТО, яка реакція в нього була, на що вона сказала, що він про відео знає, ну явно по голові не погладив би. Кілька варіантів подальшого навчання у школах розглядають у Кропивницькому. Класичне – з дотриманням санітарних вимог, дистанційне та змішане. Який оберуть, залежатиме від епідситуації в місті. В усі освітні заклади вже придбали термометри й антисептики. Начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко зазначила, за умови класичного навчання заняття проходитимуть в декілька змін. Відтак, в одному класі навчатиметься 15 дітей, а заняття для початкових проводитимуть по 20-25 хвилин. У разі, якщо їдальня у школах працювати не дозволять, дітям роздаватимуть сухі пайки. Також наразі в управлінні освіти тестують платформу «Моя школа», в якій планують проводити уроки дистанційно. Ми розпочали активну підготовку до нового навчального року 2020-2021 до 1 вересня.
Сьогодні буде проведена нарада керівників навчальних закладів, закладів загальної середньої освіти, де ми надамо алгоритм, по якому вони повинні зараз працювати, для того, щоб ми 1 вересня всіх учнів дочекалися в школах, щоб вони всі сіли за парти. Капітальний ремонт прибудинкових територій триває в Кропивницькому. Розпочала його міськрада кілька тижнів тому на численні прохання жителів. Наразі роботи проводяться на 14 ділянках. По вулиці Волкова, 8, ремонт уже завершили. Мешканці багатоповерхівок чекали його близько 4 років. Тільки в цьому році, дякуючи всім силам, ми маємо такий прекрасний двір, прекрасні дороги. Бо раніше було це взагалі жуть. Колдобини, громадні такі ями. Близько тижня тривають ремонтні роботи і по вулиці Пацаєва. Нині тут замінюють бортовий камінь. На цьому об'єкті ми виконуємо повністю капітальний ремонт всієї прибудинкової території, повністю заміна поребриків, заміна бордюрного каменю і відновлення повністю всього асфальтного покриття. На цьому участку дороги ми розширяємо даний проїзд, буде встановлюватися також новий повністю поребрик і буде облаштований новий майданчик під сміття. По вулиці Героїв України комунальники вирішують проблему з ямами на дорозі. На цьому тижні ЖЕО номер 4 проводить ремонт засипання сколом дуже великих ям. Для того, щоб можливо було проїхати машиною, пройти пішки і люди не ламали ноги. На ремонт прибудинкових територій міська рада виділила 24 мільйони гривень. По профільній програмі житлово-комунального господарства передбачено 68 дворових територій, які необхідно капітально відремонтувати. З цих 68 дворових територій виготовлено близько 38 проєктно-кошторисних документацій. До кінця року планують спроєктувати ремонти ще 5 прибудинкових територій. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Алкогольний сурогат на 8,5 мільйонів гривень вилучили правоохоронці на Кіровоградщині. Обшуки проводили за місцем проживання підозрюваних у Кіровоградській і Черкаській областях. 29 тисяч літрів спирту, 3,5 тисячі літрів горілки зловмисники зберігали у баклажках та бочках у власних будинках і гаражах. Також правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення продукту і машину для його транспортування. Продавали фальсифікат адресно, самостійно доставляючи клієнтам. Була виявлена група осіб, яка на протязі тривалого часу незаконно виготовлювала фальсифіковані алкогольні вироби та реалізовувала на території Кіровоградської, Черкаської та суміжних областях. Це частина 1, 2, 3, 204 статті Кримінального кодексу України. Там санкція від 3 до 5 років позбавлення волі. У конкурсі краси в Грузії перемогла жителька Кропивницького Наталія Котлярчук. Кастинг проходив в готелі, де живе її родина. Про відбір дізналася випадково, пригадує, спробувати свої сили, пішла щойно, приготувала чоловікові й дітям обід. Відкриваю двері, це від мене пахне цими котлетами. Кажу, дівчата, що тут відбувається? Вони, та у нас тут конкурс краси для дітей, для дорослих. Потім я вже якось так почала, я кажу, а що тут такого цікавого? Я ще почала жартувати, кажу, що справжня королева – це не оце, як оце у вас тут дівчата ходять, а от така, як я, яка готує, кормить родину. Ну, вони, давайте ви спробуйте. Буквально за 10 хвилин вони мене переодягли в сукню, нафарбували, зробили мені зачіску. Надягли на мене корону для кастингу. За титул королева Батумі змагалися 9 жінок. Конкурс тривав один місяць. Більшість завдань учасниці виконували онлайн. Оцінювали експерти з Америки, Філіппін і країн Європи. Звертали увагу не лише на зовнішні дані, а й на життєву позицію та благодійну діяльність учасниць. З приводу якихось благодійних справ або якоїсь моєї активної діяльності, то для того, щоб щось робити корисне, не обов'язково носити титул королеви. Це я такими речами, як займалася до цього конкурсу, так і буду займатися після. Разом із Наталею у конкурсі краси брала участь і її донька Кіра. 4-річна дівчинка теж отримала корону у категорії наймолодших учасниць. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.
По 150 тисяч гривень – така ціна реалізації двох найдорожчих ідей, поданих на участь у цьогорічному конкурсі проєктів громадського бюджету у Малій Висці. За ці кошти ініціатори пропонують створити сучасний міні-скейт-парк і відновити існуючий ігровий майданчик у центральному парку міста. Всього на участь жителі громади подали 16 проєктів, один відхилили. Найбільше ідей надійшло у галузі спорту. Голосування за проєкти вже стартувало і триватиме до 4 серпня. Обрати краще жителі Маловиськівської громади можуть як онлайн, так і за паспортом у приміщенні міськради. Понад 50 тисяч гривень уже зібрали жителі Олександрівки, аби облаштувати біля річки зону відпочинку. Територія площею близько гектара пустувала 15 років. За цей час ділянка заросла хащами і перетворилася на смітник. Люди влаштували толоку, знесли аварійні дерева і прибрали територію. Надалі планують встановити дитячий майданчик і лавки, зробити пішохідні доріжки, а восени висадити дерева. Наразі збирають кошти на реалізацію задуманого. Декілька сімей, які скинулись грошима і вирішили довести це все до ума. І от зараз все там інтенсивно прибирається. Директор дослідної станції дав техніку, зараз працює, дизельне паливо. Тобто там зараз люди працюють. І ну, ми виставили інформацію для жителів нашого села. І не знаю, ми подивимося, чи підтримують нашу ініціативу чи ні. Сільська рада пообіцяла, що будуть робити кадастрові номери, щоб там було все дійсно якби прописано, що це територія громадськості, ну, під парк. 10 днів за кермом байка і десятки міст уже за плечима. Мотопробіг єдності зупинився в Кропивницькому, буквально на годину. Зібралися байкери на площі Героїв Майдану. Головний меседж, із яким їдуть, це цілісність України і народу. Втім, зізнаються, рухатися вітчизняними дорогами непросто. Найскладніша витримка. Будемо реалістами, наші дороги дуже важко витримувати. Так що набираємось терпіння, позитиву і далі мандруємо. У вас дорог немає, є, будемо говорити так, лінія, яка називається дорогою. Ну, доїхали якось живі, слава Богу. Через усю країну байкери везуть державний і кримсько-татарські прапори. Останній на пропускному пункті Чорногар передадуть мотоспільноті занексованого півострова. В той час, поки політики роз'єднують країну, то ми стараємося всіма силами її зібрати в кучу. І я думаю, що навіть в нашому тісному колективі деякі люди поміняли погляди. Ми приїхали в Донецьку область, нас дуже привітно хлопці зустріли. Так же само і на Західній Україні. Завершиться мотопробіг єдності наприкінці тижня на острові Хортиця. Там байкери встановлять прапор України. Усього мають намір об'їхати 54 міста. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у четвер 30 липня переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі без опадів, вдень короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 16-21 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 30 до 32 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.